Выделение Соединенными Штатами Америки 60 миллиардов долларов на войну – это важнейший фактор эскалации. Ну, завітав він на телевізійні майданчики, тому що 60 минут, як ви розумієте, показувала всю цю нісенітницю. Так що там? Конфлікта в Україні. І дуже опасно, що були виділені ракети дальнього дійства. А вам чого боятися? Ви ж не в війні. Ви ж так і не вступили. Двері відкрили, щоб російські війська пройшли. А ви ж, дивіться, 2 роки по периметру ходите і робите вигляд, що вас там нет. Так чого боятися? Удари БПЛА по Російській Федерації, ви знаєте. Це просто як союзне государство переживає. Це аеродроми, влиятельні люди, які поставлені, як у бандитів, говорять на счетчик. Все це плани, які... И не планы, а действия украинцев, которые свидетельствуют о том, что происходит эскалация войны. В то же время армия Российской Федерации оснащена новым оружием. Резерви имеются в каждой бригаде. Нібито резерви имеются в каждой бригаде, але чомусь за далекобійні ракети дуже переживають. Плюс оці постійні атаки ракетами, безпілотниками. Щось переживає Лукашенко. Не знаю тільки чого, вони ж летять на територію Росії, але... Чомусь переживає. Я тільки одне не поняла за фразу «влиятельні люди, які поставлені, як у бандитів, говорять на счетчик». Він про кого має на увазі? Він що хоче нам сказати? Що це за фраза, яка вирвана із контекста? І для чого загалом треба було її сюди втілющити? Хоча, якщо вже говорить чуш, то як би повною, тому що нести чуш... Надо уверенно, потому что хороша только полная чушь. Ну і, до речі, знову ж таки, чомусь Лукашенко каже, що несмотря ні на що, жити-то все-таки хорошо. Ми ніколи ще так не жили. Хорошо, як зараз. Живи і хорошо. Звісно, могли б і краще, але у нас нет того, що є. А куди в смислі краще? Ми ще ніколи не жили так хорошо, але могли б і краще. А не можете, потому что влиятельные люди поставлены на счетчик? В Эмиратах и России. Могли бы лучше, как Эмираты и Россия. Зараз буде поганий жарт, я за нього наперед перепрошую, але дощів не вистачає на території Білорусі? Чи чого? Чому ви так заздрите на території Росії? Давайте чесно, каже той, хто чесно не произнес жодного слова в своєму житті. Та. Ну і, до речі, знову ж таки, допомога і атакамси – це просто топ-тема тижня на всіх російських майданчиках, площадках і на язикі у всіх, хто той рот свій відкриває. Для розуміння, атакамси 300 кілометрів – це Белгород, Курск, Брянск, Зараз йому щось умна мисль могла прийти в голову, но не знайшла, де там зачепитися, тому зайшла і вийшла. Поняш. Севастополь, Орел, Липецьк, Донецьк, Луганськ, Ростов-на-Дону. Это Погодіть-ка. Тобто на третій рік повномасштабного вторгнення Сполучені Штати виділяють Україні атакамси дальнього радіусу дії на 300 кілометрів. Через це... За словами Скабєєвої, Україна може діставати до Донбаса. Тобто виходить, що до цього моменту, всі попередні 10 років, Україна до Донбаса не діставала. Ви розумієте, яке зараз буде питання? Хто бомбив Донбас? Територія нашої країни, до якої українці тепер достають. Говорю, тепер, несмотря на те, що американські істочники сообщають, що оружие буде поставлено тільки к концу неділі, ми всякий раз фіксуємо, прежде чем об'являти о воєнній допомозі, американці, як правило, цю допомогу доставляють. За що ми їм також дякуємо. Сьогодні дуже багато подяк в моєму ефірі, вони прям лунають з усіх усюд. Ой, до речі, подякувати треба ще одному. Про Україну я повторять не буду. Україну придумав Ленін, Ленін, дякую за те, що придумав Україну. Придумав її іменно вот в такой вот самой там жуткой, самой какой-то инфернальной версии, вот с которой мы сейчас имеем дело. Хотя я уверен, что Владимир Ильич Ленин даже представить себе не мог, что вот из той Украины, про которую он иногда вспоминал, будет прилетать
по території Росії. Владимир Ленін навіть не міг собі подумати, що Україна 2 роки буде не тільки захищати свою територію, а ще й при цьому бити по території Росії. Малесенька Україна дає відсіч величезній території Росії з намірами повернути всі захоплені нею території. Владимиру Ілічу Леніну такое даже не снилось. Ви сходіть, перевірте, як він там на Красній площаді, бо мені здається, що він вже в гробу почав переворачуватися. Переверніть його назад, а ще краще закопайте. Врешті-решт. Уважаемые коллеги, разрешите от вашего имени поблагодарить Владимира Владимировича за... Я кажу, на сьогодні просто якийсь ефір благодарностей. Давайте поблагодарим Владимира Васильевича, Владимира... Вони не закінчуються, колеги. Колеги, да я би так не була впевнена. Дивіться, заступника Шойгу арестували, тому, можливо, і ці колеги коли-небудь закінчаться. А може бути, коли-небудь наступить намного раніше, ніж ви думаєте. На сьогоднішній день по закону о рекламі ми не можемо транслювати новини в режимі реального часу. А по суті, це та історія, яка дозволяє доносити оперативно до кожного чоловіка, до кожного росіянина. Та яка це історія? Вам Скабєєва розказала вже на цих ваших курсах, що новини – це те, що ви про це думаєте, а не факт, який відбувся. Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды. Неважливо, б'єте ви ракетами по... лікарні, по складу з боєприпасами, чи по гражданській інфраструктурі, чи по багатоквартирному будинку, це не важливо взагалі. Важливо, як ви це покажете, як ви скажете про це, як ви це подасте. Тому яка різниця, коли ви покажете новини в прямому ефірі, чи потім в записі. Все одно вони всі в записі виходять. Новості, які соціально значимі в країні. Це які? Можливо, про затоплення Оренбургської області? Чи Омська? Чи Томська? Ні? Честно говоря, первый раз об этом слышу. Мы, по-моему, все делаем в режиме реального времени. Вот вы сейчас сказали, что что-то идет там на экраны наружной рекламы в городе. Да, но если транслировать новости, новостной контент, мы не можем его транслировать вот так вот, как сегодня транслируем наш с вами съезд. Да, потому что закон не предполагает этого. А ну это нужно с нашими основными телевизорами. Это нужно, извините, не со мной решать, это с президентом нужно решать. А я только так, третий с конца. Поэтому я тут точно ничего не решаю. Вы у главного спросите. Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, которая преследует, так к огромному сожалению, чьи-то цели. Вот, скажем, вы сказали, что вы могли бы мои там речи транслировать. Это, я вам очень благодарен, спасибо, это привлекает очень. Верной дорогой идете, товарищи, якщо мы вже Леніна сьогодні згадували. Ну що ж, і ви правильно зробили за те, що дивилися цей випуск. Вам окрема вподобайка від мене. Подякувала вам. Сьогодні у нас такий день подяки. Тому подякувала вам за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. І, звісно, робіть так і надалі. Побачимось в наступному обзорі пропаганди. Па-па!